Мільйонне заохочення його вже цьогоріч можуть отримати спортсмени за золоту медаль Олімпійських ігор. Таке рішення ухвалили напередодні на виконкомі. Черкаси стали єдиним містом, де олімпійцям виплачуватимуть фінансову допомогу. Про це інформує табло. За участь в Олімпійських іграх черкаські атлети можуть отримати 100 тисяч гривень. На паралімпійських і дефлімпійських іграх – 20 тисяч. На міжнародних іграх нескорених – 5 тисяч гривень. Також встановили гарантовані виплати для спортсменів із Черкас за бронзову медаль Олімпіади – 250 тисяч гривень, срібно – 500 тисяч. За золото ж з Олімпійських ігор спортсмен може отримати 1 мільйон гривень.